9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. У зоні АТО встановилася тиша. За минулу добу жодного ворожого обстрілу, повідомили у штабі. Тихо було вночі і сьогодні зранку. Українські бійці пильно стежать за переміщеннями бойовиків. Військові зауважують, що під час перемир'я противник зміцнює позиції та проводить ротацію. У Зайцевому, що під окупованою Горлівкою, бойовики обладнали вогневі позиції в місцевій школі. З передових опорних пунктів армійців. Репортаж Ірини Баглай. Зараз нам потрібно буде дуже швидко зрізати цей кут, тому що там, на тій стороні, буквально за кількасот метрів, знаходиться ворог. Вони можуть побачити рух та відкрити прицільний або неприцільний вогонь. Після крижаного дощу, що прийшов на зміну тривалим снігопадам, не те, щоб бігти, йти по суцільній Козанці надскладно. Та бійці і в цьому вбачають позитив, адже ворогу тепер не підібратись до позиції непомітно. Все примерзло, стекляшки, і чути дуже, от, наприклад, як тут нас оточує трава, вона зараз вся позамерзала. І відповідно, коли йде якийсь рух, навіть ті ж самі тварини, які переходять поле, чути, як вона ламається. Від найманців наших військових відділяє обледеніле поле. На горизонті видно кілька поверхів цегляної білої будівлі. Це колишня Зайцівська школа. Там давно вже не чути дитячого гомону. Замість нього брязкання ворожої зброї. В школі зараз вони сидять. В лікарні теж. Це їхні там точки. Школа для них в ролі казарми використовується, або просто як запасна вогнева позиція для крупнокаліберного кулемета або того ж самого СПГ. Шкільні класи тепер укріплення противника. На підлозі розкидана та затоптана ворожими чобітьми література. За вогневі гнізда правлять вікна. І навіть вдень окупанти не дають про себе забути. Орієнтовно ПКМ стріляв. Пустились 2-3 короткі очереди в нашу сторону, де хлопці ставили мастикувальну сіть. Відповідно, ми вийшли на наше командування, зумовили з ними наші дії подальші і мінімально дали зі стрілецької зброї їм відповідь. Останнім часом вогонь російські найманці відкривають з переляку, пояснюють піхотинці, або ж провокують на відповідь. Ігра на живцях. Один пускає очередь, а другий вже десь стоїть в певному місці або на певній позиції і очікує, поки появиться спостерігач. І відповідно починається доцільний вогонь по спостерігачу. Більшість офіцерів на цій ділянці передової – це дострокові випускники Академії сухопутних військ. У свої 21 вони встигли вже відбити не одну ворожу атаку. Для них головне на фронті – підтримка підрозділу. І здобути авторитет удвічі старших за них бійців – це найкраще визнання для командира. На 100% саме головне – це особовий склад. Потрібно, щоб весь особовий склад повернути, щоб всі повернулися додому живі, до своїх сімей. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей з Донецької області. Новини, телеканал Інтер. Понад 15 тисяч новобранців мають поповнити лави українського війська цієї весни. Таку загальну кількість призовників затвердив уряд. Зокрема, служити до Збройних сил підуть близько 9 тисяч юнаків, до Нацгвардії – 4 тисячі. Нагадаю, зараз середня зарплата строковика понад 3,5 тисячі гривень. На фронт новобранців не відряджають, там воюють виключно контрактники. Україна може отримати від США понад 620 мільйонів доларів фінансової допомоги. Відповідний проєкт бюджету на цей рік розглядають у Конгресі. 200 мільйонів цієї суми – військова допомога. Йдеться про надання летальної зброї, оборонного характеру, навчання українських військових, логістику та підтримку розвідки. Конгрес має затвердити бюджет до п'ятниці, потім його повинен підписати Дональд Трамп. Нагадаю, на початку березня Держдеп США схвалив продаж Україні 37 протитанкових комплексів «Джавелін» на 47 мільйонів доларів. Стати членом НАТО в найближчі 10 років – мета України. Про це заявив президент Порошенко в інтерв'ю німецькому виданню «Гамбурге Абенблат». За його словами, від членства України у блоці виграє і сам альянс. Зокрема, держави НАТО могли б повчитися, як протистояти Росії. Уже зараз український уряд виділяє до 6% ВВП на оборону. Це вчетверо більше, ніж інші партнери альянсу. Для досягнення мети, за словом Порошенка, Україні потрібно до кінця наступного року отримати план дій щодо членства в НАТО. Українського політв'язня Олександра Кольченка, якого утримують в РФ, випустили зі штрафного ізолятора. Про це написала правозахисниця Тетяна Щур у Фейсбук. Українця помістили в ізолятор за те, що він нібито ходив територію в'язниці без охорони, хоча йшлося про бібліотеку і їдальню. Нагадаю, Кольченка затримала ФСБ в Криму після анексії півострова у 2014-му. За сфабрикованим звинуваченням йому присудили 10 років ув'язнення.
Суд над підозрюваними в збитті малазійського Боїнга рейсу MH17 відбудеться в Гаазі. Так вирішили у Міністерстві юстиції та МЗС Нідерландів. Брати участь у судовому процесі зможуть усі родичі загиблих, незалежно від громадянства. На урядовому сайті Нідерландів зазначили, розглянуть причетність усіх підозрюваних. Про кого конкретно йдеться, не повідомляють. Нагадаю, літак малазійських авіаліній, що прямував маршрутом Амстердам-Куала-Лумпур, було збито російським комплексом «Бук» у липні 2014-го на території окупованого Донбасу. На борту було 298 людей, здебільшого громадяни Нідерландів. Усі загинули. Про ще один злочин, пов'язаний з Росією, отруєння Сергія Скрипаля у Британії, говоритимуть лідери країн Євросоюзу. У Брюсселі сьогодні стартує дводенний саміт. ЄС, зокрема, очікують на виступ британського прем'єра Терези Мей з останніми даними щодо розслідування. Після чого Європейська Рада ухвалить відповідну резолюцію. Ну а тим часом голова британського МЗС провів історичні паралелі і порівняв Путіна з Гітлером. Борис Джонсон заявив, що російський лідер використає цьогорічний чемпіонат світу з футболу в Москві як фюрер Олімпійські ігри в Берліні в 36-му році, як велике пропагандистське шоу. Водночас Джонсон наголосив, що буде несправедливо забороняти англійській команді брати участь у змаганнях. А от високопосадовці та члени королівської родини заявили про намір бойкотувати чемпіонат в РФ через отруєння Сергія Скрипаля, яке в Британії розглядають як хіматаку проти мирного населення на своїй землі. Кабмін заборонив оформляти українські паспорти у вигляді книжки. У пояснювальній записці до постанови зазначено, таке рішення ухвалили, оскільки підрозділи міграційної служби сповна забезпечені матеріально-технічними ресурсами, які необхідні для оформлення ID-паспорта. Нагадаю, їх почали видавати в 2016 році, паралельно використовували і старі бланки. На Закарпатті заборонили надягати балаклави, маски і шоломи на масові заходи. Розпорядження підписав губернатор Геннадій Москаль. Це лише рекомендація, але її погодили з поліцією, повідомляють у прес-службі керівника області. Геннадій Москаль просить правоохоронців затримувати тих, хто приховує своє обличчя. Заборонити балаклави в обладміністрації вирішили після маршів націоналістів минулого тижня. Чиновники кажуть, частина учасників затуляли обличчя, що створювало напружену атмосферу. Під час масових акцій скоювалися правопорушення. Було чимало нарікань від звичайних мешканців, від громадських активістів про те, що такі речі не є правильними. Розпорядженням даного доручення поліції у випадку, якщо такі особи дійсно беруть участь з балаклавами, закривають обличчя, поліція має їх ідентифікувати і перевірити на можливу причетність до скоєння злочинів. Більше 3 тонн бурштину вилучили в Житомирській області. Склад серцю співробітника СБУ знайшли в Олевському районі під час обшуків у місцевих жителів, яких запідозрили в незаконній діяльності. Необроблений камінь був розфасований та розкладений у мішки і пакети. Також правоохоронці виявили оснащення для його видобутку і всю бухгалтерію. Тепер зловмисники можуть сісти за ґрати на 5 років. Псевдополіцейського затримали в Сумах. Шахрай вимагав гроші у 72-річної пенсіонерки. Зателефонував жінці і повідомив, що її сина нібито затримали за бійку. А щоб уникнути покарання, треба заплатити 5 тисяч доларів. Пенсіонерка передала трохи більше 400 доларів. Утім, аферист вимагав решту. Наказав загорнути гроші в газету і залишити в під'їзді. Тоді жінка зателефонувала до поліції. Відновити держфінансування професійно-технічної освіти вимагає нардеп Олег Ляшко. Чимало ПТУ опинилися в складному становищі через недофінансування, адже згідно з розпорядженням уряду профтехучилища тепер утримують із місцевих бюджетів. Зокрема, ліцей номер 13 у Чернігові, куди й приїхав депутат, хочуть об'єднати з іншим навчальним закладом. Цю ідею не підтримують ані учні, ані викладачі. Скоро нікому буде на полі виїхати трактор провести, чи побудувати кладку покласти, чи пошити оце чудове плаття. Тому наша позиція одна. Рішення влади про переведення на місцевий бюджет професійно-технічної освіти – це неправильне рішення. Воно має бути скасовано. 4-й рік без спокійного сну. Мешканці 3 будинків на вулиці Рейтерській в самому центрі Києва скаржаться на шум. Причина – нічний бар, який відкрили у підвалі житлового будинку. Розбиралася у проблемі Катерина Сривкова. Ці кадри зняті поблизу бару близько 2 години ночі. У сильний мороз. За словами місцевих, у теплу погоду людей на підпитку збирається значно більше. Хоча там охранник стоїть, прогоняє із-під дому тих, хто виходить покурити випивших. От як тільки почнеться весна,
Мы будем слышать их до 2-3 часов ночи, иногда до 4 утра. Разговоры, там, спори і так далі. За словами пані Надії, поліцію викликали неодноразово. Вони відмовляються, вони кажуть, що вони платять податки і тому до них немає. І курять, і сміються, і регочуть, і шумлять. Відчинити вікно не можна. Мені заважають спати. Активісти намагаються вибороти собі право на сон та спокій уже понад 3 роки, оскільки дозволу на приватизацію комунального підвалу у мешканців ніхто не питав. Звичайно, ми зверталися і письмово в міліцію, в поліцію, і мені прийшла відповідь, що ми не знайшли ніяких ознак правопорушень. Підвал нашого будинку приватизували якимось чином без нашого дозволу. Та власниця підвалу запевняє, з документами все у порядку. Я не приватизувала цей підвал, тобто він був до мене приватизований. Хочу повний налог, як частний підприємець. Я можу кому-то мішати, клуб може кому-то мішати, бар може кому-то мішати. Це нормально, тобто ми не можемо всім нравитися. Власники бару кажуть, роблять усе можливе, аби дотримуватися тиші, та й шумлять не лише їхні відвідувачі. Ми завжди працювали і працюємо згідно діючому законодавству України. У нас є вся розрішительна документація. Ми будемо з всіма спілкуватися і намагатися розрішити цей конфлікт. За словами юриста, домогтися спокою можна через суд, якщо вдасться зафіксувати рівень шуму, що перевищує визначену законодавством норму. Треба зафіксувати, по-перше, доказами те, що рівень шуму вночі сягає певних децибелів. З цими вимірами вже звернутися до суду з позовною вимогою щодо припинення дій або припинення договору оренди. Люди зверталися до районних та міських депутатів, після чого галасливий заклад з роз'яснювальними бесідами кілька разів відвідували правоохоронці. Недовгоочікувана тиша в районі так і не настала. Тепер уже 4-й рік позбавлені сну місцеві мешканці готуються йти до суду. Катерина Сирокова, Вадим Ривун, Сергій Килимник, Віталій Коваленко. Новини телеканал Інтер. Стівена Гокінга поховають у Вестмінстерському аббатстві поряд із Чарльзом Дарвіном та Ісааком Ньютоном. Похорон легендарного вченого відбудеться 31 березня у Кембриджі, де він жив і працював понад півстоліття. Наступного дня, великодньої неділі, сім'я англійського фізика-теоретика планує провести поминальну службу. До потужної хуртовини готуються жителі Нью-Йорка. Залізничники поливають колії спеціальною сумішчю, а тоді підпалюють її, щоб не дати замерзнути перемикачам. Синоптики попереджають, у місті та околицях може випасти до 25 сантиметрів снігу, а швидкість вітру сягне 80 кілометрів за годину. Заняття у школах Нью-Йорка скасували, міські служби запаслися реагентами, щоб посипати дороги. Жителів закликають без потреби не виходити на двір. Жителі британського села Саусток врятували улюблений паб. Вони зібрали 1 мільйон фунтів і викупили його. Попередні власники хотіли побудувати на місці 300-літнього закладу житловий комплекс. Громада була проти, тому паб придбали і зробили в ньому капітальний ремонт. Після цього він став іще популярнішим. Американський фермер привітав ракету Ілона Маска за допомогою корів. Чоловік вишикував 300 рогатих у слово «хай» англійською «привіт». До цього фермер ретельно готувався, вирахував, в який час супутник зробить знімок, і саме тієї миті організував стадо. Чоловік називає себе коров'ячим художником і веде власний канал на YouTube. Висока мода на брудних лагоських вулицях. У Нігерії бізнесмен узявся втілювати амбітну ідею – шити дощовики та наплічники з викинутого пластику. Чи окупився підприємцеві задум? Ірина Іванова розкаже. В ательє на свіжому повітрі кипить робота. 29-річний Олаємі Самсон з Лагоса працює над останньою колекцією верхнього одягу – дощовиком з пластику. На щастя, матеріалу у місті, засипаному сміттям, не бракує. Я точно знаю, що гори непотребу на вулиці погіршують наше здоров'я і знижують якість життя. Тож я подумав, щось треба з цим робити. Складно уявити, але це нігерійське місто щодня залишає по собі 9 тонн відходів. Чільне місце у цих завалах належить пластику, а надто популярним пляшкам з-під води. Міцний і витривалий матеріал вирішив Олаємі. Якраз для верхнього одягу та рюкзаків. Сировину для майбутніх шедеврів сам збирає. Іноді йому за невелику плату допомагають школярі. Кожен предмет ретельно миють та дезінфікують. Кінцевий результат має як своїх прихильників, так і противників. Ні, я би такий дощовик не надів. Погана ідея. Це ж відходи. І дитині своїй не дам.
А я би ходив у такому, на вигляд дуже мило. Але, звісно, це ще й залежить від того, куди йду. Для дозвілля непоганий варіант, а от на серйозний захід не надів би. Улаємі на такі коментарі не зважає. По-перше, на кожен товар свій покупець. А по-друге, сьогоднішні скептики вже завтра можуть стати його клієнтами. Коли покупці починають носити мої дощовики та рюкзаки, вони миттєво стають зірками, бо привертають до себе увагу. Ці речі показують, що завдяки креативу навіть відходи можна перетворити на щось корисне. Ще один продукт у сміттєвій лінійці ентузіаста – пластикові чохли на машини. Та поки що його вироби викликають лише подив. Улаємі сподівається, що як не розбагатіє, то хоча б спонукатиме молоде покоління берегти довкілля. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. В Україні відкрили першу пекарню, де працюватимуть люди із синдромом Дауна. Це проєкт родини, яка виховує сина з хромосомною аномалією. Тему продовжать мої колеги. Вони ще навчаються у спецшколі та вже розмірковують, ким стануть у майбутньому. Омріяні професії здебільшого творчі, художник і музикант. Є бажаючі стати поліцейськими та вчителями. До пекарської справи підлітки поки що придивляються. Де я приходу, вони... Я слухав, вони кажуть, і вони рубини. І ми з моєї рубини, і мені подобається, коли почуть різні вироби. Я знаю, багети, чи все таке, гречани, біни, кекси, буночки. Стажуватимуться вони у досвідчених фахівців в супроводі соціальних працівників. Батьки дітей з синдромом Дауна говорять, це прекрасна можливість допомогти дитині реалізувати себе. Це надихає, дуже подобається мені ця ідея, це дає надію на майбутнє, що діти можуть працювати. Поки що я цього не розумію, чи зможуть вони працювати, в принципі, повноцінно, хоча б менш-більш. Ідейники проекту – родина Василенків. Їхній 14-річний Петро теж народився із хроносомною аномалією. Допомогти таким же, як він – основне завдання. Нам важливо було не створити тільки робочі місця для свого сина. Ми хотіли щось створити для дітей. Ми хочемо, щоб іменно государственні структури приймали цей модель. І тому ми дійсно робили офіційні експерименти, щоб це було на вищий рівень. Всі України можуть використовувати наш модель, щоб реально дає перспективи на майбутнє. Модель роботи пекарні запозичили з Нідерландів. Там такі проекти мають чималий успіх. Ми думаємо о тих людей, у яких некоторі, скажімо, труднощі, неприятності, як, наприклад, Даун-синдром. У нас в Голландії інклюзивність. Це дуже важливо вважається, тому що ми вважаємо, інклюзивність дає обществу більше. Вже з наступного року своє перше робоче місце можуть отримати 10 працівників з інклюзією. Діти впевнені, у них все вийде. Наше майбутнє в Україні буде відкритим та радісним. Анастасія Старовойт, Василь Мановщиков, новини, телеканал Інтер. Як розвиватимуться події о півдні, розкаже Олексій Фадєєв. У мене поки що все. Гарного вам дня. І до зустрічі завтра зранку.